Його прирекли ще в маминому лоні. Потім одна за одною лікарські помилки мало не коштували 4-річному Маркові життя. Спершу сказали, він не живий. Потім під час пологів викрутили ноги та ще й прогледіли вроджену ваду, що перетворила його життя на муку. Та Марко із родиною живе і перемагає всупереч. Нині від повноцінного життя його віддаляє лише змога ходити, а разом – ми з вами можемо подарувати йому цей шанс. Марко спершу із захватом рахує зебр, 1, 5, 7. А потім веде тата з мамою годувати слона. Каже, я приніс тобі яблучко, йди до мене. Яблучко. Веселий і кмітливий хлопчик обожнює динозаврів. У свої 4 майже не відрізняється від однолітків. Та Марко усе ж особливий. Усе його життя минає у візочку або на плечах у тата. Він самостійно не може ходити. Так, давай, давай, ти молодець, ти спортсмен, так? Да? Попри велике бажання, сили невдовзі полишають. Доводиться сідати на лавку. Ніжки нестерпно болять. А де болять, покажи. Ось. Отут? Так. Часто болить, він навіть не може спати. Чому так сталося, зрозумієте згодом. Історія цього хлопчика страшна до моторошності та дивовижна водночас. Це одна з небагатьох щасливий митий того часу – вагітна фотосесія. Маючи донечку, Іра та Рома готуються до народження сина. Ми дуже хотіли цю дитину. Та вже за кілька тижнів їх ошелешать. Хлопчик мертвий. Лікар сплутає багатоводдя мами з ожирінням і цинічно наполягатиме на штучних пологах. Просто я ще просила дуже лікаря, щоб він прокисирив. Лікар сказав, а як ти похорон буде йти, а ти буде, як ти будеш йти? У те, що відбуватиметься далі, не сила повірити. Капельниці підключили, і я маю родити. І ось лікар відключає і каже, ось друга є роженіця, я йду до неї. А я кажу, а як же я? А вона, ну, в тебе вже ж дитина мертва, то, ну, то ти можеш почекати, а друга ось родить. І так було тричі. Зрештою, Марка, якого вже заочно поховали, з мами діставали аби як, вивихнувши обидві ніжки. І лише потім зрозуміли, він живий. Він задихав, і я кажу, і мені навіть почули, що він закричав. Ну, все буде хорошо з тобою. Мама вірить в тебе, ти чуєш? 900 грамів завважки, без рефлексів, ані смоктати, ані ковтати Марко не вмів. 2 місяці за нього дихав апарат життєзабезпечення. І це Іра вперше бере його на руки. Нас настроїли, що до року він не, ну, до року він не проживе, що дитина, ну, що він не задихає так, що він не зможе їсти сам, але він дихав на цій легені цій правій, і він навчився їсти. Марко живе не завдяки, а всупереч. Батьки з жахом пригадують, сина місяцями мучили постійні пневмонії. Час від часу зупинялося дихання, температура трималася під 40, їжа не засвоювалась. І причина того знову шокувала родину. Це дірочка у діафрагмі. Желудок виліз сюди, виліз в цю порожнину і ліг на легені. І коли він їв, то желудок розширюється і не давав розкритися легеням. Діафрагмальна грижа – вроджена вада. Її роками вже успішно діагностують іще під час вагітності. Та терміново, аби дитя не загинуло, оперують у перші дні життя. У Марка ж недугу виявили лише у 1,5 роки, коли ледь живого з Вінниці санавіацією доправили до Києва. Він вперше до нас поступив в 1 рік і 6 місяців. Важив він рівно 6 кілограмів. Мале, худе, голову не тримає, не сидить. Світлана Олександрівна – саме та людина, яка витягнула Марка з того світу. Боролася за нього півроку і результатами не натішиться. Зараз жодних ризиків для життя. А ножку, давай будемо розгинати ножку, давай. Та вони не розгинаються. Ніжка – це єдине, з чим досі впоратися так і не вдалося. Грубо вирвані під час пологів суглоби зрослися неправильно, і ніжки заціпеніли в колінах. Жодна реабілітація не зарадила. Як наслідок, розвивається сколіоз, м'язи атрофуються. І все, що очікує Марка – тотальна інвалідність. Йому загрожує інвалідний візок. Та попри це батьки не опустили руки, возили сина на реабілітацію, віддали до садочка. Там навіть дітки вірять, Марко зможе ходити.
І нещодавно такий шанс з'явився. У німецькій клініці, куди Марко кілька місяців тому літав з батьками, погодились на операцію. Вправлять суглоби, розрівняють колінця, гарантують, поставлять хлопчика на ноги. От тільки потрібні гроші, яких у родини немає – 370 тисяч гривень. І щоб їх зібрати, днями об'єдналася сила селен на небайдужих людей. Аж 15 благодійних фондів зголосилися бігти заради нього марафон. Це і є команда підтримка Марка. Свого маленького героя зустрічають просто перед забігом. Біжимо заради нього. Хлопчика беруть за капітана, татові чіпляють щасливого номера, а на Марка одягають светра із динозавром. Дитя у захваті. Каже, це щоб він ходив як тиранозавр Рекс. Я ходив. Щоб ти ходив? Да. А як ти будеш ходити? Як динозавр. А далі вони біжать свої символічні 100 метрів. І хоча Марко, як і зазвичай, у тата на плечах, той сподівається, наступного року пробіжать уже вдвох. Нині найбільше хоче, аби біленькі підошви синових кросівок нарешті забруднилися. Щоб на слідуючий рік вже ці кросівки були зношені, потерті. І грязні. Якщо цього хочете і ви, знаходьте на сайті Української біржі благодійності проект «Біжи, Марку, біжи» і тисніть «Підтримати». У нас з'явився шанс, що він піде. Ось ми були в Берліні і лікарі нам сказали, що він буде ходити, просто потрібна операція. І що він піде. І ми так схватилися за це, за цю можливість. І дуже, дуже просимо, щоб нам допомогли. Ірина Заславець, Роман Крюков, програма «Вікна СТБ».